Так, ми запустили скріншер. Отож, друзі, ми раді вас вітати на другому вебінарі нашої серії вебінарів для тимчасово переміщених українців у Ірландії. Сьогоднішній вебінар присвячений питанням медицини в Ірландії, того, як саме працює медицина в Ірландії. Моє ім'я Богаченко Павло, я один з ініціаторів ініціативи для українців United for Changes. Цей проект проводиться за підтримки юридичної фірми DLA Piper Ireland, DocPatch Labs, Irish Refugee Council, Європейського Союзу та консорціуму GDSI Limited. Цей проект реалізовується за співфінансування Європейського Союзу. Його зміст є виключно позицію організаторів цього заходу і не обов'язково відображає позицію Debate for Changes. Ми дуже раді вас бачити на нашому заході. Цей захід є частиною серії вебінарів, які ми будемо проводити для українців, які фокусуються на різних питаннях того, яким чином організована система Ірландії, життя в Ірландії і всякі інші питання, які дуже часто виникають у українців, які приїжджають або планують тільки приїздити до Ірландії. Кожен з цих вебінарів записується. Перший вебінар стосувався питань тимчасового захисту та міграції, переїзду до Ірландії. Він є у записі в нашій групі United for Changes. Ми надамо всі посилання, ви можете його перевірити. Так само цей вебінар буде записуватись. Формат наш такий, що десь 40-45 хвилин наш спікер розповість основні моменти, які ми анонсували у програмі заходу. Під час заходу ви можете задавати питання у коментарях до відеотрансляції, і ми будемо намагатись відповісти на все в останньому блоці, який буде присвячений питанням відповіді. Тому вільно пишіть питання, які у вас виникають під час заходу у коментарях. Так само, коли ми перейдемо до питання запитань відповіді, так само можете їх написати. Але не обмежуйте себе, задавайте питання, які стосуються саме медицини в Ірландії. Наступні вебінари будуть присвячені іншим темам, тому якщо у вас є ці питання, ми їх адресуємо в наступних вебінарах. І я радий представити спікера і експерта нашого вебінару. Це Наталія Кононенко. Наталія працює Consultant Occupational Health Physician, консультант з професійних хвороб в CIE Medical Department. Також є Member of the Royal College of Physicians UK та Fellow of the Faculty of Occupational Medicine in Ireland. До спеціалізації Higher Specialist Training в професійних хворобах в Ірландії пані Наталія працювала в відділенні невідкладної допомоги в Талат госпіталі та терапевтом Сент Калам Кілес. Наталія закінчила Чернівецький медичний інститут та також FFOM – Faculty of Occupational Medicine of the Royal College of Physicians. Наталія, ми дуже раді, що ви сьогодні з нами. Ми впевнені, що ваш унікальний досвід як з точки зору медицини, навчання медицині в Україні, так само як багаторічний досвід роботи саме у медичній сфері в Ірландії буде дуже корисним для українців, які зараз знаходяться в Ірландії. Тому, як кажуть, the floor is yours, і ви можете розпочинати. Я зараз на екран виведу слайди, які будуть підтримувати те, що будуть розповідати. Дякую. Доброго вечора всім. Я дуже дякую за те, що запросили мене сьогодні в цю студію. І я постараюся поділитися з вами тим, що я знаю про медичну систему в Ірландії. Я розумію, що багато з вас приїхало, все нове, і воно дещо відрізняється від того, що було у нас в Україні. Ми сьогодні розглянемо питання, які найчастіше виникають у українців, про доступ до медицини в Ірландії, чи є медицина безкоштовною, як отримати медичну картку, як записатись до лікаря і так далі, і так далі, і так далі, і багато інших запитань. Спочатку, перш ніж перейти до таких тем, я буквально за годину до цього запису, цього вебінару натрапила на цікаву статтю, яка була опублікована thejournal.ie буквально 3.6.22, «The good and bad and the all right» в ірландській медичній системі. І там є порівняна ірландської медичної системи з європейськими системами Євросоюзу. Є хороше, є погане. Наприклад, що хороше? Найвища тривалість життя в Європі, це в Ірландії приблизно 82 роки. Що погане?
дуже низький, одна з найнижчих в Європі кількість лікарів на душу населення, приблизно 181 на 100 тисяч населення. Ну і тому це створює великі листи очікування, і тому що в більш в інших країнах може бути аж до 300 людей, тобто майже в два рази більше. Що хороше, витрати на медичну службу майже 4819 євро на кожного жителя, а середнє по Європі 3197. І це майже на 100, на 1000 більше від Великобританії. Тобто витрати на медицину державою високі. Ну і ще що хороше, краще середнього в попередженні смертності від захворювань, котрі можна попередити через огляди, тобто краще середнього порівняно з європейськими країнами, котрі можна попередити через огляди і медичну просвіту. Тобто медична просвіта працює, і дані досить непогані. Ну і тепер безпосередньо практичні питання, можливо, які часто виникають, і що ви повинні, який крок за кроком, що ви повинні робити. Якщо ви громадянин України, що прибули до Ірландії, то ви маєте право на отримання допомоги від ірландської держави. І ви будете отримувати ті ж самі медичні послуги, які отримують ірландці і члени Євросоюзу, тобто люди, які проживають в Ірландії. Які типи медичних систем має Ірландія? Значить, в Ірландії є два типи медичної системи – державна і приватна. Державна медична система регулюється організацією охорони здоров'я, організацією Health Service Executive, HAC. Це еквівалент НЗСУ в Україні. А приватна медична система регулюється Health Insurance Authority, HIA, що є незалежним органом, котрий регулює ринок приватних медичних страховок. Приватна медицина в Ірландії не є обов'язковою. Кожен, хто проживає в Ірландії, має право на державну медичну допомогу, як первинну в клініках сімейного лікаря, так і вторинну в лікарнях та в консультаціях вузьких спеціалістів. Людина може мати медичну карту, і також може мати приватну медичну страховку. І коли пацієнт звертається по допомогу, може вибирати і сам вирішувати, чи він хоче бути пролікованим як в державній медичній системі, чи у приватній, якщо він має цю приватну страховку. Тобто бути або приватним, або державним пацієнтом. Ну, я довго, багато на приватних зупинятись не буду, просто перелічу. Є такі наступні компанії, які пропонують добровільне медичне страхування. Це Irish Life Health, Leia Healthcare, VHI, HSF Health Plan. І також деякі страхові компанії працюють тільки з певними групами працівників певних професій, наприклад, поліція, працівники тюрем. Це називається схема обмеженого членства, Restricted Membership Schemes. Ну, просто, що воно таке існує для тих, хто має певні професії. Але всі жителі Ірландії мають право отримати медичну допомогу через державну медичну систему, котра регулюється Health Service Executive. Фінансується ця система за рахунок податків, рахунок платників податків. Яку допомогу можете ви отримати від медичної системи тут? Це допомога від сімейного лікаря, медсестринська допомога, допомога від медичних місцевих медичних послуг, наприклад, фізіотерапія, логопед. Допомога в стаціонарі або в службі невідкладної допомоги, служба охорони здоров'я дітей, служба психічного здоров'я, служба опіки інвалідів, підтримка вагітності, підтримка людей похилого віку. Якщо у людини немає медичної карти чи карти візиту до сімейного лікаря, вартість візиту до сімейного лікаря буде приблизно
50 до 65 євро за візит, залежно від клініки. Допомога в відділенні невідкладної допомоги без направлення сімейного лікаря буде коштувати 100 євро. Але якщо ви потрапили в відділення невідкладної допомоги по направленню вашого сімейного лікаря, ви цих 100 євро платити вже не будете. Госпіталізація коштує 80 євро за добу, але не більше, ніж 800 за євро за рік, незалежно від того, скільки раз людину госпіталізували і скільки госпіталей різних лікарень є, це максимально, що людина буде платити, це 800 євро. І теж, якщо госпіталізували з відділення невідкладної допомоги, тих 100 євро за відділення невідкладної допомоги людина вже не платить, тому що вона вже буде платити цих 80 євро за перебування в лікарні. Платиться тільки 80 євро за перебування в лікарні. Ні медикаменти, ні інші обстеження вже ні за що більше платити не потрібно. Але є категорії людей, які ці послуги не будуть оплачувати. Це люди, які мають медичну карту, ті, які отримують лікування від певних медичних хвороб, наприклад, той же коронавірус, діти до 6 тижнів, діти, направлені на лікування з дитячих оглядів і шкільних оглядів, особи, котрі мають право на безкоштовні послуги згідно правил Євросоюзу, допомога під час вагітності та пологів, особи з гепатитом С, хто має гепатит С, карту, Amended Act карта. Це карта надається тим, хто отримав цей гепатит С при переливанні імуноглобулінів чи інших продуктів крові. А також жінки, котрі працювали Red Dress Scheme for Women Resident in Certain Institutions. Це Magdalene Laundries. Це така трошки сумна історія Ірландії до 1970-х років жінки працювали в прачечних, де ну, це було досить таке, як рабська праця, і тому зараз вони мають право на такі пільги. Що робити, якщо дохід дуже низький і не дозволяє заплатити медичні послуги, і ви не входите в категорію, яку я тільки що список категорій, які я тільки що перечислила. Є можливість отримати медичну карту або картку візиту до сімейного лікаря, GP visit card. Картка візиту до сімейного лікаря надається, має право, автоматично мають на неї право діти до 6 років, а також старші 70 років. На неї треба подати запит, і ви її отримаєте. Ну, ці категорії їх отримують. Карта візита до сімейного лікаря покриває консультацію сімейного лікаря, але не покриває кошти медикаментів і не покриває лікування в стаціонарі. І другий вид – це медична картка. Медична картка видається в залежності від персональних обставин, таких як дохід, витрати, сімейний стан, чи є хтось залежний на утриманні. І також є групи, які отримують медичну карту автоматично, наприклад, певні державні схеми, діти, в котрих діагностовано онкологію на протязі останніх 5 років, хто живе в спеціальних центрах для біженців, постраждалі від талідоміду, і є ще кілька груп, інших груп. Подається application form і секція відділення медичних карт розглядає і вирішує, чи будете ви кандидатом, якому можна надати медичну картку. Що медична картка дає, що вона покриває? Вона дозволяє отримати безкоштовний доступ до медичної допомоги як первинної в сімейного лікаря, так і вторинної в лікарні.
Також аналізи крові, котрі були рекомендовані сімейним лікарем як частина обстеження. Перевірка зору та перевірка слуху, деякі стоматологічні процедури, а також отримати медикаменти, які були виписані вашим сімейним лікарем за зниженими цінами або безкоштовно. І от як отримати медичну карту, вся інформація є на вебсайті HAC і посилання www.medicalcard.ie, де можна знайти форму, яку потрібно заповнити, де вказується ваше ім'я, адреса, PPS-номер, дата народження і інформація про соціальні виплати. Цю форму повинен підписати ваш сімейний лікар, і далі чи ви, чи сімейний лікар відправляє за адресою, вказаною на формі, до відділення медичних карт. Зазвичай така картка діє близько 2 років, і за 3 місяці до закінчення карти буде проведено перевірку, чи ви далі кваліфікуєтесь і відповідність особи критеріям для продовження цієї медичної карти. HAC також на протязі цих 2 років може в будь-який момент перевірити, чи ви все ще кваліфікуєтеся кандидатом для і відповідаєте критеріям для отримання цієї картки. Це може означати, що якщо ваш фінансовий стан значно покращився, ви отримали високооплачувану роботу, ви вже можете не бути кандидатом і ви не зможете користуватися медичною картою. І за 3 місяці до закінчення HAC надійшли вам повідомлення, якщо ви все ще залишаєтесь кандидатом і кваліфікуєтесь для медичної карти, повідомлення, ви заповните відповідні форми і знову відправити їх в медичну секцію. Наталя, поки ми тут, якщо ви не проти, таке одразу уточнення, як я часто українці здаю, тобто є певні критерії, за якими особа кваліфікується для отримання відповідної картки, але правильно я розумію, що українці, які отримали тимчасовий захист, вони автоматично кваліфікуються під отримання цієї медичної картки за спрощеною процедурою. Тому що тому що вони приїхали, у них ще поки що роботи немає, і їм медична карта видає. Їм потрібно тільки зареєструватися в сімейного лікаря, і їм форму для медичної карти, мені здається, видають при реєстрації на до сімейного лікаря. Ні, навіть в аеропорту тоді видавали, а зараз в Сітівесті, чи в цих хабах, де приймають наших рефіків. Там є зразу форма, яку треба просто заповнити. Окей, тобто одразу роз'яснимо, є процедуру. Є вимоги, які загальні для всіх, враховуючи ситуацію, що українці приїздять і не працюють на початку, вони ви автоматично кваліфікуєтесь під медичну карту, на неї можна податися, заповнивши форму, яку видають при приїзді в CityVest, або знайти самостійно на сайті посилання, на яке ви залишили в презентації, або третій шлях – це прийти до сімейного лікаря і там попросити її заповнити. Але якщо українець знайде хорошу високооплачувану роботу, це може бути перегляд. Інший критерій, так. Це вже буде інше. Чудово, дякую. Ну, далі. Служба є первинної медичної допомоги і вторинної медичної допомоги. Первинна медична допомога це допомога надається сімейними лікарями, або їх ще називають лікарями загальної практики, по-англійськи це General Practitioner або GP, скорочено. Сімейні лікарі в Ірландії працюють або самостійно в своїх особистих, приватних клініках, або в групі з іншими сімейними лікарями і медсестрами в медичних центрах, де вони об'єднуються, мають трошки більші такі центри. Більшість сімейних лікарів при необхідності може здійснювати візити додому, якщо пацієнт не в змозі прийти в клініку, а також вони проводять emergency, out of hours, невідкладну допомогу у вихідні дні або пізно вночі після робочих днів, там є спеціальні графіки. Тому що зазвичай сімейні лікарі працюють з 9 до 18, а в інший час послуги після 18 доступні тільки послугами в неробочий час, out of hours. Це
це з 18 до 8 ранку. Наступного дня із понеділка по п'ятницю та цілодобово в суботу, неділю та державні свята. Послуги в неробочий час передбачені тільки для невідкладних, невідкладної медичної допомоги. Тобто вони не передбачають звичайних прийомів у клініці, тільки якщо щось станеться невідкладним. Якщо лікар загальної практики зробив все, що зміг, і ще поки що не може поставити діагноз чи вилікувати вас, скерують до лікарні або до вузького спеціаліста. Якщо вам буде потрібне ургентне лікування, тобто невідкладне, вам випишуть направлення до найближчого відділення невідкладної допомоги – accident and emergency. Якщо у вас випадок не є невідкладним, але вам потрібне експертне лікування, ваш сімейний лікар направить вас до лікаря-спеціаліста, котрий вам зможе провести відповідні обстеження вузького спеціаліста, надати поради та лікування. Прийом буде безкоштовним при наявності медичної карти. Щоб потрапити на прийом до більшості медичних спеціалістів, на жаль, існує список очікування, і він може бути довгий. Тому це може означати, що іноді доводиться чекати довгий час, перш ніж ви потрапите. І оце якраз оце одне із бед поганого в медичній системі, тому що не вистачає спеціалістів, їх менше, ніж в інших країнах Європи. Профілактичні огляди також можна проводити, сімейний лікар може проводити регулярні профілактичні огляди, ви повинні записатися, прийти і перевірити там ваше здоров'я. І також медогляди, які проводять при влаштуванні на роботу і для осіб, які працюють з небезпечними, шкідливими компонентами на таких виробництвах. Але такі огляди, як правило, проводять лікарі-профілактологи. Як отримати доступ до різних видів медичної допомоги? Перш за все, треба зареєструватися по приїзді в Ірландію, зареєструватися у сімейного лікаря. Іноді це буває важко, тому що багато сімейних лікарів, сімейних практик переповнені, в них є дуже багато пацієнтів і досить важко іноді буває знайти місце. Але з моменту, коли почалась війна і Ірландія почала надавати допомогу українцям, багато сімейних практик знаходять місця для українських людей, які шукають притулку. Ну, якщо одна клініка не знайшла, шукайте найближчу, яка є недалеко від вашого місця проживання. Коли ви зареєструвалися сімейним лікарем, ви подаєте заяву на отримання медичної карти, яку сімейний лікар підпише і відправить, і через там якийсь період часу, швидкий, по-моєму, на протязі кількох тижнів, я так думаю, отримаєте медичну карту. А далі вже діяти залежно від вашого самопочуття, якщо вам потрібно, залежно від того, яка допомога вам буде потрібна. Щоб записатися до лікаря в Ірландії, треба просто зателефонувати до вашого до практики сімейного лікаря, записатись, вам дадуть дату, час, і тоді ви прийдете на прийом. До вузьких спеціалістів можна потрапити тільки за направленням від сімейного лікаря. Тобто ви записуєтесь до сімейного лікаря, розповідаєте йому ваші скарги і яка у вас проблема, і сімейний лікар вирішує, чи потрібно вас направляти до вузького спеціаліста, чи якісь інші там обстеження ще буде робити і так далі. Що робити, якщо ви захворіли? Це теж залежить від того, наскільки ви погано себе почуваєте. Якщо йде просто нездужання і потрібна допомога, медична допомога чи догляд, ви телефонуєте своєму сімейному лікарю, або якщо це в неробочий час, в кабінет, що працює в неробочий час. І сімейні
Там приймуть ваш запит, медсестра вирішить і передасть ваші дані до сімейного лікаря, він вам відзвонить і надасть пораду і допомогу, чи випише рецепт і розпочне лікування. Сімейні лікарі в основному мають справу з загальними проблемами здоров'я. Вони можуть провести обстеження, діагностувати багато хвороб, розпочати лікування, продовжувати лікування і слідкувати, як вивід, ну, як покращення здоров'я. Чи також вони можуть лікувати незначні травми, виписувати рецепти на медикаменти. Також можуть проконсультувати про психологічні якісь, якщо є якісь психологічні проблеми чи психологічні проблеми з психологічного здоров'я, наприклад, якщо там сум, тривога, хвилювання. Якщо людина захворіла вже більш серйозно, серйозне недужання або несподіване серйозне захворювання, потрібно звертатися до відділення невідкладної допомоги, але тільки в тому випадку, якщо це дійсно серйозне нездужання, несподіване серйозне нездужання, серйозна травма, і коли вам радить це ваш сімейний лікар. Перш за все, звертайтесь до сімейного лікаря. Якщо сімейний лікар бачить, що вам потрібна допомога в лікарні, він вас направить. Якщо вам не загрожує безпосередня небезпека, якщо ви звернетеся до відділення невідкладної допомоги, яка не потребує екстреної допомоги, вам в приймальному відділенні або Accident Emergency Department іноді прийдеться дуже довго чекати, тому що працівники відділення невідкладної допомоги проводять так званий тріаж або сортування. Там є категорії патології, які потрібно дивитися, наприклад, негайно, коли в людини, наприклад, зупинка серця, везуть в швидкий і передають по рації чи по телефону, що ми веземо до вас зупинку серця, реанімація проводиться, звичайно, що будуть надавати допомогу такі категорії. Чи, наприклад, людина з інфарктом міокарда, на протязі 10 хвилин потрібно дивитись категорія 2, категорія 3 там на протязі години. І якщо, наприклад, хтось прийшов просто поранення, легке поранення чи поріз якогось пальця, то це вже буде категорія 4-5. І з таким вже будете чекати дуже довго, і тому краще звернутися до сімейного лікаря, який надасть вам допомогу швидше. От. Що робити в надзвичайній ситуації, коли дійсно дуже серйозна ситуація, там, втрата свідомості, затримка дихання і так далі? Є два варіанти. Перше – зателефонувати за номером 999. Або 112. Це безкоштовний телефонний дзвінок і викликати швидку допомогу. Потрібно бути готовим відповісти на запитання, що з хворим, ім'я, адреса, і швидка допомога, ну, оператор відправить до вас амбуленс. Або, якщо є можливість, звернутися в найближче відділення швидкої допомоги самому, значить, якщо можете посадити хворого і повезти в відділення швидкої допомоги. За цими номерами 999 і 112 можна також викликати поліцію, пожежну службу, рятувальні шлюпки, берегову та гірську рятувальні служби. Тому вас, коли ви подзвоните, вас спитають, вам потрібен пожежник чи вам потрібна медична допомога. Ще одна така велика категорія медичної допомоги – це вагітність. Я знаю, багато людей зараз приїхали сюди на різних етапах вагітності. І що може Ірландія запропонувати? Якщо ви проживаєте в Ірландії, ви можете отримати безкоштовну допомогу при вагітності. Вам не потрібна медична картка чи GP-картка, щоб отримати безкоштовну допомогу при вагітності. Всі вагітні, котрі проживають на території Ірландії, мають право на безкоштовну медичну допомогу.
Це включає візити до лікаря під час вагітності, пологи і післяпологовий період. Ця допомога зв'язана з вагітністю і доглядом для дітей до 6 тижнів безкоштовно. Після народження дитини початкові медичні огляди вакцинації теж безкоштовні. Під час вагітності догляд за вагітними надається як сімейним лікарем, так і пологовим будинком. Це називається combined care or shared care. Тобто пацієнт приходить до сімейного лікаря, через 2-3 тижні, залежно від потреби, іде в пологовий будинок, де його обстежують уже акушери. Через ще 2-3 тижні знову йде до сімейного, тобто йде паралельно догляд і там, і там. І включається 5 візитів до сімейного лікаря, але якщо пацієнт має якісь серйозні захворювання, то може бути ще й додаткових 5 візитів. І також 2 постнатальні після народження дитини в 2 тижні і в 6 тижнів. Це теж все включено. Ну, є 3 різні типи антинатальної, тобто під час вагітності допомоги. Є державна, оце я тільки що розказала. Також є напівприватна і приватна. Я дуже детально в них не буду. Приватна – це якщо ви маєте приватну страховку. А напівприватна може бути тільки в пологових лікарнях Дубліна, де буде огляд консультантом кожен раз. Чим воно відрізняється від державної, що якщо при державній вас може оглядати акушерка, то тут буде завжди огляд консультантом. І при кожному візиті і після пологів вас помістять у напівприватну палату, де буде менше мам. Але тільки якщо буде місце в такій палаті, тому іноді можете знаходитися в загальній палаті. І за це треба буде платити, але якщо у вас є приватна страховка, можливо, приватна страховка це перекриє. Після народження дитини право на подальший безкоштовний сервіс після цих 6 тижнів, які пройшло, буде залежати від того, чи ви маєте медичну карту, чи карту візиту до сімейного лікаря. Стоматологічна. Пару слів про стоматологічну допомогу. Я бачила багато там на Фейсбуці якихось запитань. HSC надає деякі безкоштовні стоматологічні послуги через Державну службу охорони здоров'я, але не всі. Вона надає тільки обмежені види послуг, звичайно, невідкладні. Якщо ви не включені в схему, чи робота, котра потрібна стоматологічна, не кваліфікується як безкоштовно, то тоді прийдеться користуватися приватним стоматологічним сервісом. Також, якщо ви сплатили достатню кількість внесків на соціальне страхування, тобто пропрацювали якийсь період часу, ви можете раз на рік проходити безкоштовні стоматологічні огляди, а також пільгову чистку та полірування за спеціальною схемою допомоги. Тобто безкоштовне стоматологічне лікування згідно дентальної treatment service scheme. Також раз в рік можна видалення зуба, якщо там необхідно, ну і деякі види лікування. Діти до 16 років мають право на безкоштовне лікування в разі невідкладних стоматологічних випадків. А також дітям в школі, в початковій школі пропонують безкоштовний огляд та лікування в певних класах. Це 2, 4, 6 клас. Ну і я там даю посилання. Більше інформації можна побачити на веб-сайті dentist.ie. І знайти найближчого стоматолога чи найближчого сімейного лікаря можна на веб-сайті теж hsc.ie. Там є MAPS і можна знайти. Запитання було про онкологію теж, кажуть, це часте питання, чи можуть українці мати доступ до лікування онкологічних захворювань. Ну, відповідь була в мене в одному з перших слайдів. Якщо ви громадянин України прибув до Ірландії, ви маєте право на допомогу таку ж, як і всі решта, що проживають. Але що цікаво, я знайшла, коли зайшла на Irish Cancer Society, ось таку картинку, якщо видно там на цьому, в них навіть є сторінка на українській мові, і там можна знайти дуже багато інформації, вже перекладеної на українській мові, тобто є підтримка онкологічним хворим, надає Irish Cancer Society, надає підтримку українцям. І також є безкоштовна лінія підтримки
номер телефону 1800-200-700 з 9 до 17. Єдине, що медсестри, які там працюють, вони не володіють англійською, українською, тому треба, щоб хтось записав вас, хто може допомогти з цим, але потім вони мають можливість знайти перекладача, і вже далі вам конфіденційна допомога буде надаватися з допомогою перекладача української мови. І також є імейл-адрес supportline@cancer.ae, де теж можна туди записати, просто вже написати запит і попросити перекладача з української. Також ірландський онкологічний Irish Cancer Society у багатьох є головних лікарнях є інформаційні центри, які називаються центри нарцизів, daffodils. Нарцис тут означає квітку, як надія життя без рака, це їхній такий логотип. І ось даю центри нарцизів, розташовані в лікарнях, тут є список лікарень. Лікування онкологічне проводиться тільки в великих спеціалізованих центрах, тобто не кожна лікарня, і іноді на лікування, на цю хіміотерапію потрібно людям, чи радіотерапію потрібно добиратися, то ці служби нарцисів, вони мають, організовують служби водіїв-волонтерів цього ірландського онкологічного товариства, і допомагають, щоб дістатися до та з лікарні, з лікування. І фінансова підтримка сім'ям, у котрих дитина проходить лікування від раку в родині. Не можу не згадати ще одну проблему. Чомусь, коли думала про це, в Україні йде війна, і дуже багато людей прийшли з досить таких серйозних, з досить таких небезпечних районів, та навіть якщо проживають тут, дуже багато переживають за своїх рідних там в Україні. І кризовий психологічний стан, коли у вас ви відчуваєте, що вам важко, є система допомоги тут, яка може допомогти якось вам з цим справитися. Перше, може допомогти сімейний лікар, може допомогти направити до психологів і, можливо, теж вас вислухати. Особливо, якщо якась така невідкладна ситуація, ви або хтось із ваших знайомих відчуває, що хоче заподіяти шкоду собі, наприклад, самогубство, або комусь іншому якась агресивність, це є невідкладна ситуація. Тут треба зателефонувати за номером 999 або 112. Є також інформаційна лінія Your Mental Health. Це телефонна служба, до якої можна зателефонувати у будь-який час, і де нададуть інформацію. Інформацію, не консультацію, але інформацію, куди і як далі. Що далі робити? Телефон тут внизу 1811-111-888 і веб-сайт. Також є дві організації, такі найпоширеніші, Самаритяни і Пієта Хаус, де проходить Самаритяни доступна 24 години на добу, безкоштовний номер телефону даю. Я сьогодні туди подзвонила і спитала на рахунок, чи вони можуть надати допомогу українською мовою. На жаль, у них немає такої можливості. Волонтери в них не володіють українською, але якщо у вас є якісь друзі, товариші, чи ви можете знайти когось, хто зможе вам перекласти, вони завжди відгукнуться і завжди вам допоможуть. І Пієта Хаус, вони спеціалізуються на іменно надають підтримку особам, схильним до самогубства чи тим, хто задає собі шкоди. Теж є безкоштовний телефон 1800-247-247. Вони працюють з 8 до 21, з понеділка по п'ятницю, і з 9 до 14 в суботу. І теж я сьогодні з ними зв'язалася, вони можуть організувати перекладача, тобто допомогу через перекладача.
перший дзвінок потрібно зробити, щоб хтось вам допоміг, якщо поганий англійський, а потім вони організують, і в них є можливість зробити телефонну консультацію, консультацію в їхньому офісі, тобто face-to-face, персонально, або відеолінк. Ну і я розумію, що є багато людей, які, можливо, володіють доброю англійською, то тоді вам взагалі не буде проблем зв'язуватися, якщо потрібно з такими сервісами. Ще було питання на рахунок, я знаю, що сюди приїхало більше 200 лікарів, і виникло питання, як лікарям зареєструватися тут, ну і почати працювати в медичній системі. Ця інформація знаходиться на вебсайті www.medicalcouncil.ie. Ось тут на такій схемі є така невеличка схема application процес. Що потрібно зробити? Потрібно зайти туди, і там є покрокова інструкція, що робити лікарям. Потрібно створити реєстраційний свій акаунт, подати документи, зібрати ще, можливо, додаткові документи. Медичний каунсел розгляне ваші документи, там, які потрібно, надасть вам реєстраційний номер, який буде іменно для цього процесу, і цей, в принципі, реєстраційний номер, він буде з вами вже як реєстраційний номер з Medical Council. 20 років тому я як почала реєструватися, так він до сих пір той самий номер. Потім вони приймають рішення про ваші документи і вирішують, чи іноді, якщо ви приїжджаєте, якщо ваша освіта була не в країнах Євросоюзу, потрібно здати спеціальні екзамени, які називаються Pre-Registration Examination System, PRESS. Як розпочати? Головне в цьому самому процесі рівень англійського, тому що ви самі розумієте, що потрібно вміти розмовляти з пацієнтом, з колегами, з родичами пацієнтів, і це може бути в такій стресовій ситуації, коли людина хвора, коли пацієнт хворий, коли іноді це може бути досить такий важко зрозумілий акцент, тому що в Ірландії різні куточки Ірландії. Тому рівень англійської повинен бути IELTS, академічний рівень 7 з мінімум 6,5 в кожному модулі. Там нижче я дала посилання, вони можуть заакцептувати і інші види екзаменів, OET, кембриджський. Але рівень англійський обов'язковий. Виключення тільки може бути тим, хто навчався в країні, де більшість населення, 95-97%, розмовляють англійською. Тоді вам англійська не буде потрібна. Це, наприклад, Австралія, Нова Зеландія, Штати, Канада, Великобританія. І що саме цікаве в цьому всьому, якщо, наприклад, канадець приїхав і навчався в якійсь європейській чи британець, в європейській країні, в Польщі, наприклад, де більшість населення не розмовляє англійською мовою, то при поверненні додому до себе в Ірландію сюди, чи при поверненні в Великобританію чи в Ірландію, вони теж повинні, носії мови, вони теж повинні здавати цей екзамен IELTS, такий закон. PRESS, Pre-Registration Examination System, має три рівні. Перший – це верифікація документів. Другий рівень, коли я здавала 20 років тому, ми здавали його в Ірландії, зараз зробили з січня 2016 року, потрібно здати один з чотирьох екзаменів, або PLAB в Великобританії, USMLE в Штатах, MCCE канадський або австралійський. Після здачі одного з цих екзаменів ви подаєте документальне підтвердження, що ви його здали, і вас допускають до третього рівня ПЛАБу, перевірка клінічних здібностей через ОСКІ,
Objective Structured Clinical Examination – це станції, там все на час, і перевіряють ваші практичні навички. У вас буде від здачі другого рівня до здачі лаба третього, щоб здати третій 2 роки або 3 спроби. Вся інформація в посиланні, яке я скинула внизу. Ну, тут я зібрала на останньому цьому слайді всі такі посилання, які, про які я згадувала. Там є інформація, там є і в PDF форма для заповнення карточки медичної і онкологію і так далі. І також гарячі лінії онкологічного сервісу, психологічної підтримки і так далі. Це дякую. А що за фотографії на слайді? На фотографії Тала лікарня, моя перша лікарня, де я працювала. 5 ранку, зовсім немає людей. Це було моє чергування, після кінці мого чергування. Тала госпіталь ресепшн, тут якраз головний вхід, і там сидять на рецепції, але нікого немає, тому що це ніч. Вау, чудово, Наталія. Дуже дякуємо вам, ви покрили обширний перелік питань і інформації. І всі посилання, які ви надали, вони обов'язково будуть у презентації, яку ми надамо разом з записом цього вебінару. Є ще кілька питань, які залишали учасники. Я пропоную переключитися на ці запитання. Зараз я виведу їх, щоб воно було видно. Спробую як згрупувати. Може, вам поки що води? Окей. Тоді стосовно запитань, які нам написали в чат, поки ви розповідали. Частина, може, з них уже відпаде. Питання, яке кілька разів нам ставили, це питання стосовно отримання саме медичної карти. Кажуть, що все зникло. Близько, чому більше місяця мені не приходить медична картка? У нас в готелі прийшли картки всім, крім мене. Можливо, у вас якісь поради є з вашого досвіду, куди краще звернутися, якщо не приходить картка, можливо, там загубились документи, чи комусь зателефонувати, чи... Я думаю, що або звернутися до сімейного лікаря і вияснити, можливо, вони зможуть зв'язатися, або зателефонувати у відділ медичних карток. Угу. Можливо, десь документи зараз дуже багато українців приїхало, можливо, вони трошечки, затримка така йде чисто із-за великого впливу цих аплікацій. Але я думаю, що добре було б подзвонити іменно в medical card, там на веб-сайті там є цей, зателефонувати і спитати, що дати свої дані, і спитати, чи вони отримали вашу форму, щоб вона не загубилась десь. То це відповідно потрібно перейти на цей сайт, який ми бачимо на слайді medicalcard.ua, і так, там є відповідний номер телефону, з якого, скажімо так, видно, можна зв'язатися. Але воно зараз, на даний момент, воно дійсно займає місяці, декілька тижнів до місяця, можливо, і більше, тому що дуже великий наплив людей, і вони, мабуть, просто не встигають. Окей. Добре, чудово. Тоді ми переходимо до наступного запитання. Зараз я повернусь. Наступне запитання, яке нам поставили, це «Доброго дня, форму видають, але немає зазначення, до якого лікаря звертатися і яким чином знайти сімейного лікаря». Я думаю, ви частково вже розповіли про цей момент, що є процедура спочатку медична карта, потім лікар, або спочатку звернення до лікаря, потім сімейний лікар, а потім медична карта. Ага. Тому що медичну форму медичної карти повинен штамп і підпис поставити сімейний лікар. А відповідно, там, наприклад, з цією ситуацією, коли в Сіті-Весті заповнили форму на отримання медичної картки, потім вона має прийти поштою, правильно, на ту адресу, яку вказали, чи вона прийде? Так, прийде поштою. Спочатку нададуть номер, реєстраційний номер,
І вона прийде поштою на ту адресу, яка вказана. Так. І там одразу вже в картці буде вказано ім'я сімейного лікаря, до якого звертатися? Чи... В даній ситуації я знаю, що там же ж на тій формі, на другій сторінці, там є підпис сімейного лікаря, тому сімейний лікар вже повинен бути на той момент. Але якщо в СТІВЕС люди приїжджають, то там же ж... Напевно... Значить, можливо, там вони вже нададуть так. Якщо через це, через ГЧСІ, тоді вони... А так можливість, наприклад, якщо у людини є вже медична карта, чи є у неї можливість цією медичною картою вибрати собі сімейного лікаря, до якого звернутися? Якщо сімейний лікар згідний, міняють сімейних лікарів, різні причини можуть бути. Людина переїжджає з місця в місто, інша адреса десь далеко. Якщо та інша практика вас погодиться взяти, там заповнюються спеціальні форми переводу з однієї практики в іншу, і можна перейти до іншого сімейного лікаря. Якщо вас візьме ця інша клініка, якщо вони погодяться, якщо в них є місце. Тобто, підсумуючи, тобто форму видають, немає зазначення, до якого лікаря звертатися, яким чином знайти, то, скоріш за все, інформація має надійти разом з карткою. Якщо інформації немає, то потрібно звертатися відповідно до HSC, або, знову ж таки, вибирати лікаря тієї практики, до якої ви хотіли записатися, наприклад, географічно. Географічно. Найкраще вибирати географічно, тому що вони запитують, де ви проживаєте. Якщо ви проживаєте дуже далеко, вас можуть просто не взяти із цієї причини, сказати, ви не в нашій зоні проживаєте. Catchment area, як вони називають. Okay. Ще одне питання стосовно картки. Я отримала картку пластикову з моїм іменем, а чоловік – ні. Це означає, що вона одна на двох, просто з моїм іменем. Чи в нас має бути у кожного своя медична картка? У кожного своя. Значить, тобто... він ще просто ще його в дорозі. Окей. Наскільки я знаю. Якщо там немає двох імен, кожного своя. Окей. Окей. Тобто, відповідно, повертаючись до самого першого питання, якщо чоловік ще не отримав картку, то вам потрібно телефонувати на лінію, яка назначена за сайті Medical Card. Окей. Якщо є робота, але оформили як самозайняту особу, куди звертатися за медичною допомогою? Сімейного лікаря. Немає значення. Ви працюєте, але все рівно ваша... Це, значить, те, що ви працюєте, воно просто означає, що у вас є більший дохід, і ви, в залежності від того доходу, ви вже можете не бути кваліфікованим на медичну карту. Але це не це вирішує іменно секція медичної карти. Поки у вас є ця медична карта, ви звертаєтеся до сімейного лікаря безкоштовно. Якщо у вас немає сімейної карти, але ви працюєте, ви просто проплачуєте цих 50 євро і йдеш до сімейного лікаря. Ну, тобто, можлива процедура, наприклад, людина приїхала, отримала тимчасовий захист, листувалася вже на роботу, тому що потрібен спочатку тимчасовий захист, щоб отримати право працювати, але не подавалася на отримання картки. Ви все ще може звернутися за отримання медичної картки. Навіть без медичної картки, якщо є проблема з здоров'ям, іде до сімейного лікаря. І просто тоді прийдеться заплатити 50 євро, і сімейний лікар далі буде вирішувати, чи потрібно. Добре. Доброго вечора. Чи роблять в дужках безкоштовно операції на очах, якщо різко впав зір, наприклад, катаракту? Теж залежно від... Звичайно, що роблять. Звичайно, що роблять. Але тут теж треба звернутися до сімейного лікаря, який направить до окуліста. Якщо є медична карта, значить це буде безкоштовно. Якщо немає медичної карти, то це вже буде ті ціни, які там я вже знайшла. Звичайно, що роблять, особливо катаракта, це потрібно. Є тут є в Дубліні велика лікарня, INEA Hospital, і там обстеження. Тобто далі це вже буде залежати, чи є медична картка, щоб підпадати під безкоштовну. Безкоштовно, а якщо... Немає медичної карти, значить буде просто... Але за операцію саму платити не потрібно, тільки платиться оце перебування в лікарні. А питання з приводу підтвердження диплома провізора та медсестри. Як це можливо зробити? Яка можливість існує для отримання роботи? Я думаю, що ви частково відповіли про процедуру. Тобто для
за наявності диплома провізора, якщо це правильно читаю, та медсестри, то це так, така сама процедура, як і та процедура, яку ви проговорили вже. Я проговорила це для лікарів. Ага, зрозуміло. Для медсестри в них є інший medical, в них є Irish, я забула про медсестер згадати в своїй презентації, є Nurses Board, в них є своя окрема Equivalent Medical Council. І там процедура трошки легша, ніж лікарям. Там не потрібно здавати всі ці екзамени. Там тільки потрібно, щоб був рівень англійської. Ну, років 15 тому це було 6,5. Треба зайти просто на той сайт, подивитися. IELTS там трошки навіть і менший. І повинно, щоб було у медсестри досвіду роботи 3 роки, не менше 3 років. І вони порівнюють просто програму медсестринську українську і програму ірландську. Якщо там відповідає клінічно, тому що у наших програмах клінічно медсестри мали трохи менше годин, зато більше було, ну, у нас ще тоді ділова українська мова і так далі. Вони забирали ту кількість годин. Тут більше було клінічних. Ну, там якось можна якісь курси пройти, по-моєму, якщо це їх догнати. Це треба звертатися, ну, я, можливо, тоді пізніше ще докину іменно посилання на медичний анборд, алтра, ніж він називається ірландською. Я просто не пам'ятаю зараз повністю спелінг, як правильно цей сайт. І там вся інформація. Чудово, чудово. І тоді, щоб, скажімо так, трошки підвести цей блок стосовно практики і документів, тобто ми знаємо, що є певна кількість українських лікарів, які приїхали так само, є тимчасово переміщеними особами тут. Є певна європейська директива або розпорядження стосовно того визнання, це вона має рекомендаційний характер стосовно заохочення країн-членів Європейського Союзу щодо визнання українських дипломів. Тобто система працює так, що Ірландія визнає українські дипломи, але потрібно порівняти ось цей кваліфікаційний рівень та відповідність предметів, які проходять. По медсестринському, так. А по лікарському потрібно все-таки здати ці екзамени. Вони признають наші дипломи, вони їх розглядають, признають, але підтвердження треба. Потрібно все одно. Наскільки я так знаю, вони все-таки вимагають, щоб був рівень знань. Зрозуміло, скажімо так, різні системи все одно. А скажіть, будь ласка, чи поставить пломбу стоматолог безкоштовно? Чи входить це до покриття медичної карти чи ні? Там це треба знати точно з стоматологом, який, з яким ви будете мати справу. По-моєму, там одне лікування каналу в рік, по-моєму, може війти. Але це треба точно знати іменно з тим стоматологом, який до якого будете звертатися. Щось там є якесь, звичайно, якщо там буде 10 пломб, то ні. Але, по-моєму, одна в рік, чи навіть до 2. Але якщо, по-моєму, другу, то вже цей стоматолог, він буде там зв'язуватися з HSC, там йому дадуть дозвіл, і він повинен обґрунтувати, що це дійсно потрібно. Тобто, скажімо так, це і від ситуації, і від стоматолога, безпосередньо від стоматолога. Від тої практики, тому що деякі стоматологи працюють чисто приватно, деякі працюють з HSC. Окей. І тоді питання пов'язане з цим, з точки зору, з попереднім стосовно визнання дипломів. Для стоматологів, які приїздять сюди, так само, та ж сама процедура, як і для лікарів, чи теж може щось інше? Для стоматологів теж інше. Там у них є Dental Council, і там інше. Там ще просто, ну, теж воно інакше, там не потрібно здавати цих підтверджувальних екзаменів, і там потрібно знати англійську. Звичайно, щоб вміти розмовляти з пацієнтом. І я, по-моєму, навіть бачила якесь оголошення, що в Лімерику чи де шукали стоматолога. І готові були взяти, якщо є рівень англійської. Тому що там менше спілкування, все одно менше спілкування, ніж просто в лікарі загальної практики. Окей, і тоді ж стосовно фармацевтів, провізор на сайт інформацію, ми надамо всю цю інформацію, всі ці посилання, зазначаючи на питання, яке задав. Були питання там про посилання, вже відповіли, дамо. Скажіть, будь ласка, якщо немає медичної карти, але я є гормонозалежним, тотальна тереотиктомія, як мені отримати ліки?
Я перепрошую, якщо я ж неправильно прочитав. Ні, там є зрозуміло. Треба йти до сімейного лікаря. І, по-перше, в такій ситуації, якщо ви не працюєте і вам у вас немає фінансових доходів, вам медичну карту, можливо, дадуть швидше, можливо, сімейний лікар зможе якось допомогти в цьому. Звичайно, треба йти до сімейного лікаря. Але якщо потрібно лікування, значить, треба просто йти до сімейного лікаря, сімейний лікар допоможе. Окей, окей, зрозуміло. А підкажіть, будь ласка, якщо я зірвала спину і ледве можу ходити, але карта ще буде не скоро, чи можу я звернутися по допомогу? Звичайно. Але, можливо, прийдеться заплатити за 50 євро за прийом і тоді заплатити за лікування. Хоча ви можете показати жовту карту і попросити, можливо, там. Це вже буде на вирішенні. Жовта карта – це що? Жовта карта temporary. Temporary protection list, який підтверджує. Лист підтверджений. Звичайно, допомогу нададуть, треба звертатися до, але звертатися до сімейного лікаря і сімейного лікаря. Так, до речі, про це те, що ви зазначали, що в Ірландії там порівняно там з тих, це як це працює в Україні через дефіцит лікарів. Ось у такій ситуації. Це ситуація, в якій можна буде швидко отримати допомогу, чи це ситуація, в якій все ще доведеться чекати отримання допомоги від сімейного лікаря? Сімейний лікар запише в цій ситуації, можливо, прийдеться день-два почекати, поки до сімейного лікаря потрапити. Зазвичай до сімейного лікаря там може бути на протязі тижня, якщо щось таке дуже невідкладне, то тоді може бути швидше. Але якщо сімейний лікар визначить, що потрібно в даній ситуації вузький спеціаліст, біль в спині може чекати довго. Може чекати дуже довго, тому що це неприємно, сімейний, але від цього на протязі години не помруть. І тому сімейний лікар призначить знеболюючі. І якщо потрібно, направить там на якісь обстеження, якщо буде вважати за потрібним, що треба там якісь МРТ зробити. Чи а якщо ні, то просто частіше за все просто дають знеболюючі, тому що найчастіше це буває, якщо це не серйозна якась травма, де перелом і так далі. Скоріше за все, це може бути таким називається mechanical back pain. М'язи, там, спотя, воно просто на протязі 6-8 тижнів з знеболюючими і з протизапальними потихеньку. І в такій ситуації теж треба старатися все-таки залишатися активним, рухатись, тому що не залишатися в ліжку, тому що м'язи теж ослабляються. От. Але це треба, щоб сімейний лікар оглянув, подивився і подивився, чи немає там якихось загрозливих симптомів, які потребують. Окей, зрозуміло. Ну, у нас така частково навіть консультація вийшла. А ще кілька запитань у нас є. Я думаю, будемо завершувати, бо і так виходимо за ліміт. Але, скажімо так, дуже вдячні вам, Наталя, що ви ділитесь всіма цими знаннями. Прийшов лист тільки на моє ім'я, а сину 16 років нічого не прийшло. Що робити? Як я розумію, це, напевно, про медикал карт. Якщо відправляли в один і той же день, значить, треба просто, можливо, ще почекати, можливо, воно десь пішло в різні папки там у них, але якщо вже довго немає, тоді знов те саме звертатися до... То, так, як ми казали, на сайт Medical Card, там є телефонна лінія, там запитувати. Окей, чи можна мені отримати медикаменти або аналоги, які мені прописали в Україні, щоб продовжувати лікування? Ви підете до сімейного лікаря. Сімейний лікар подивиться, які у вас там, якщо у вас є якісь виписки з України, подивиться, який там діагноз, які ті медикаменти. І вирішить, чи вони дійсно будуть, чи вони є тут такі аналоги, і чи вони дійсно потрібні. Як я розумію, там далі залишили коментар, напевно, воно пов'язано з тим. Щиро дякую, в мене з собою виписка перекладена на англійську мову, можливо, через сімейного лікаря. Так, через сімейного лікаря. Все через сімейного тут. І якщо є виписка, особливо, якщо дуже-дуже розумно зроблено, що перекладено на англійську мову, вони тоді будуть знати. І тоді сімейний лікар, якщо не буде іменно такого препарату, то він уже вибере те, що є в наявності в Ірландії. Чудово. І так,
Знову стоматологічне запитання. Якщо у сина брекети, чи можливе лікування у ортодонта по Medical Card безкоштовне? Не знаю. Угу. Не знаю. Треба звернутися до стоматолога. До стоматологів, і вони скажуть. Чесно кажучи, не знаю. Можливо, я не знаю, чи воно входить в список тих ортодонтичних. Можливо, угу. Ні, можливо. Ну, зрозуміло, скажімо так, в цій ситуації найкраще це звернутися безпосередньо до профілом до стоматолога. Так, остання перевірка запитань. Чи більше немає в чаті? Поки ми чекаємо на запитання, я ще зазначу, що ми на останньому слайді, який ви бачите на екрані, також залишили і контактні телефони та сайт в гарячу лінію українською мовою при Ірландській раді у справах біженців. Вони так само надають деяку інформацію або хоча б направляють, до кого далі звернутися. Так само на цьому слайді є посилання на сторінку у Фейсбуці, на якій ми будемо, по-перше, опублікуємо відеозапис цього вебінару, так само опублікуємо посилання на презентацію з усіма посиланнями та сайтами, які вказала Наталія для нас. І ви можете, перше, побачити інформацію про цей вебінар і його відеозапис, якщо ви пропустили щось або пізніше до нас приєдналися. Крім цього, ми будемо там публікувати інформацію про наступні вебінари, які ми проводимо в рамках цієї серії вебінарів. Ще раз зазначу, що цей вебінар є частиною серії вебінарів від ініціативи United for Changes. Ми дякуємо за підтримку у проведенні цього вебінару Irish Refugee Council, інформаційну підтримку, DLA Piper Ireland, юридичну підтримку стосовно юридичних нюансів, DocPatch Labs за можливість технічно проведення цього вебінару, також за підтримку проведення Європейський Союз, консорціум GDSI Limited. Остання перевірка на останнє запитання перед тим, як ми відключимось. Так, тут спитають про медикал карт на дитину 16 років. Чи потрібно бути, чи повинно вже на дитину, якій 16 років, медикал карт окремо, чи це ще медикал карт батьків? 16 років, так. Угу. Так. Окей. І, будь ласка, підкажіть, Саш, сайт пошуку сімейного лікаря. Мені здається, там було посилання. Там є в цьому... Презентації. Ми залишимо його в презентації, і якісь основні. Там є одне спецпосилання. Найважливіше посилання виведемо так само залишимо у коментарях. Добре, з нами була Наталія Кононенко, лікар з багаторічним досвідом викладання і роботи в Україні, і так само багаторічним досвідом роботи в Ірландії. Наталія працює консультантом з професійних хвороб CIE Medical Department і також є Member of the Royal College of Physicians UK, Fellow of the Faculty of Occupational Medicine in Ireland. Ми дуже дякуємо за ваш час, за ваші дуже корисні поради. Всім українцям дуже дякуємо, що ви були з нами. Ми сподіваємося, що інформація на цьому вебінарі була для вас корисною, будемо вас тримати у курсі всіх інших важливих подій та питань, які виникають в українців, які знаходяться в Ірландії. І бажаємо всім гарного здоров'я, як кажуть в Україні, і сподіваємося, що ми разом потроху йдемо до перемоги. Всім гарного вечора. Дякую. Вимикаю трансляцію.